БМВ та Хонда не розминулися на перехресті вулиць Пастерівська, Чайковського в обласному центрі. Диспетчеру екстренки повідомили про кількох постраждалих і що в одному з автомобілів перебуває немовля. На місці події медики оглянули та надали допомогу учасникам аварії. Півторамісячна дитина, на щастя, не травмувалася. До лікарні доправили обох водіїв та пасажирку з БМВ.